Вінницькі шкіровенерологи повстали. Їх не влаштовує новопризначений головний лікар диспансеру. На знак протесту проти рішення керівництва області колектив вранці перекрив рух транспорту на Першотравневі. Втім, аби не створювати незручностей вінничанам, люди згодом перемістилися на подвір'я диспансеру. Що саме викликає найбільше невдоволення медиків та чому не пройшла кандидатура, запропонована колективом на посаду головного лікаря, з'ясовувала наша Ростислава Зарубінська. Про те, що шкільно-венерологічний диспансер отримав нового головного лікаря, колектив дізнався день тому. Хоча призначили його ще 6 червня. Люди здивовані. Кажуть, очікували на зовсім іншого – Сергія Бельця. Він працював на цій посаді більше 2 років. Спеціаліст, кваліфіцірований, толковий, головний лікар. Ніколи ні на кого не повисив голос. Саме тому колектив диспансеру і висунув його кандидатуру на конкурс, що оголосила облрада. Окрім Сергія Бельця, на комісіях розглядали і ще 2 претендентів, але лікарі стояли на своєму. У нас були наради, на яких ми це питання піднімали. Перший раз за Бельця Сергія Євгеновича проголосувала, колектив проголосував, кількість більше, ніж 120 чоловік. Це було десь місяць назад. Лист підтримки, коли ми видвигали кандидатури, значить, за Бельця проголосувало 65 чоловік, за Третьякова проголосувало 6 чоловік. Але саме Максим Третьяков отримав крісло головного в диспансері. Вважаю, що в конкурсі переміг чесно. Як пройшов 3 комісії. Перша – це була люстраційна комісія, де присутня була і самооборона. І за мене в той момент проголосувало 19 чоловік, а за Сергія Євгеновича – 9 чоловік. Пліяді. Це проходило. Потім була друга комісія, яка з них проходила в обласній раді, де теж я набрав більшість голосів. Потім була третя комісія, яка проходила, вже, я не знаю, наскільки вона закрита, але деякі наші співробітники там були присутні в облраді, де голосували за мене депутати. Юрій Єремчук якраз входить до профільної комісії облради. Запевняє, визначитись із керівником шкільно-венерологічного диспансеру було непросто. Наша комісія профільна, яка призначає непосередньо головних лікарів, проголосувала 5 чоловік більшістю від общого складу за вашого керівника. Все, і на цьому точка. Коли увіддено було, що це було не так проголосовано, як кому-то відділення, якого-то департаменту, або ще, було створено ще 4 комісії. 4 комісії обласної ради голосували за ту чи іншу кандидатуру. Президія обласної ради обговорювала спеціаліста і прийняли рішення про призначення даного спеціаліста. Вибачте, у нас була підтримка Бельця, 128 чоловік, до 124 людини. Написали бумагу. Другий раз ставимо на голосування, кого ми маємо подати на головного лікаря. За Бельця 64, за Мітюк 8-9, за Третьякова 6. Подаємо Бельця, приходить Третьяков. Перед цим була перевірка обласної ради комісійної. До мого призначення я не приймала участь в перевірці. Були визначені ряд недоліків, є велика довідка в обласній раді. І тому обласна рада прийняла рішення щодо призначення іншої особи, а не попереднього головного лікаря. Між тим, в медичному середовищі звучало припущення – свою посаду новопризначений керівник отримав завдяки гарним стосункам із заступницею голови облради Наталією Солейко. Це ложь. Я це можу підтвердити в будь-якій комісії. І саме вона приїхала до стрейкарів врегулювати ситуацію. Якщо ви не згодні з цим рішенням, будь-хто не згодний, наприклад, Сергій Євгенійович Бельць, він має право це оскаржувати в суді. І буде суд розбиратися, хто правий, хто порушив якісь законодавчі норми, хто не порушував. Але це не означає, що ми маємо створювати такі акції під час роботи. Свою позицію щодо законності дій влади висловив і Сергій Бельць. У вас є справа в судовому порядку вирішувати. Я їм обов'язково використовуюсь, повірте мені. Я думаю, що час все розставить на свої місця і справедливо заслужує. Я вважаю, що люди повинні підійти до голови обласної ради, Святку, пану Святку, і об'яснити ситуацію, що вони правду на всі 100% люди підтримують його. Колектив його підтримує. І воно все успокоїться. Вчора були там, ми хочемо, щоб до нас люди прийшли. Ми вчора були там, до нас викликали міліцію. Аби порозумітись, представники влади і лікарі вирішили створити ініціативну групу. Саме вона спробує знайти компроміс в люстраційному конфлікті. В той же час медики запевняють, на роботу ходитимуть і пацієнтів без допомоги не залишать. Ростислава Зарубінська, Олександр.